У новій лабораторії учень Олександр готує овочевий салат. Я нарізаю салати, а наступним кроком буду нарізати шампіньйони. Вони вже почищені та підготовлені. Салатом пригощатиме гостей на відкритті. Учениця третього курсу, кондитерка Ангеліна, розповіла, що найбільше любить готувати торт Наполеон. Тут стало гарно працювати. Нове обладнання – це дуже гарно. І мені подобається. Витяжки, духові шафи, плити, мийки – таке обладнання тепер є в оновленій лабораторії для кухарів-кондитерів Бахмутського центру професійно-технічної освіти. Ремонт цієї аудиторії почали в грудні. Відремонтували за гроші програми розвитку ООН. Сума проєкту – 2 мільйона 300 тисяч гривень. На наш вклад – 10% цю роботу. Думаю, що на цій базі ми будемо готувати ще кращих поварів. Рецепти приготування страв нотуватимуть на цій інтерактивній дошці. Закупили нову техніку для приготування їжі. У нас електросковорода, яку ми вже дуже давно хотіли, і вона з'явилась. Це взагалі не треба, якщо нам потрібно буде готувати у фритюрі, то вже не треба нам ці маленькі сковорідки ставити і або маленьку фритюрницю. Це або для всіх потрібно було покупати їх 15 штук, щоб вони вміли. Або у нас тепер вже є електросковорідки, де ми можемо все вже це готувати. Цьогоріч центр отримав ліцензію на здобуття ще однієї професії – бармена-офіціанта. На перший курс зараховано 18 слухачів. Готова к роботі майстерня з професії бармен-офіціант. Установлено обладнання нове, установлена барна стійка, закуплені і установлені меблі. Все, що необхідно для навчання цієї професії бармен-офіціанта. У Бахмутському центрі професійно-технічної освіти навчається 418 учнів, з них понад 80 вчаться за спеціальністю кухар-кондитер. Анастасія Славкова, Володимир Бугун. Новини на Суспільному.